Шість ракет росіяни запустили сьогодні по Миколаєву. Воєнні бази, на думку орків, це знову житлові райони. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, обійшлося без жертв. Чого не скажеш про Харківщину. Мирні квартали, поля з врожаєм та фермерські комплекси. По них без перестанку гатили рашисти протягом доби. Їхнім смертоносним залізячим поранило 7 людей, трьох серед яких і дитина, довелось госпіталізувати. На Харківському напрямку окупанти ведуть оборону зайнятих раніше рубежів. Ворог обстрілював із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Явірське, Стара Гнилиця, Українка, Микільське, Базаліївка, Руські Тишки, Черкаські Тишки, П'ятигірське, Прудянка, Чорноглазівка, Кутузівка, Старий Салків, Шестакове та Рубіжне. Ворог не припиняє терор міст і сіл на Дніпропетровщині. Свідомо б'є з градів по житлових кварталах Криворізького району. Ворожі снаряди поцілили по школі, там в будівлі вибиті вікна та розбито дах. Легковий автомобіль, який стояв поруч, знищений вщент, він згорів. Пошкоджено кілька житлових будинків. На подвір'ях трьох приватних будинків знайшли безпечні уламки боєприпасів. Рятувальники наразі продовжують обстежувати території там, де були обстріли. Дикунський обстріл мирних міст забрав життя 2 людей. Ще 3 поранені. Було обстріляно прикордонну територію міста Зеленодольськ. Наразі встановлюється, що до руйнувань попередньо ніхто не постраждав. Також обстріляне місто Інгулець. В результаті обстрілу загинула людина, що до руйнування встановлюється. Як рашисти запускали ракети через Дніпро з непідконтрольного міста, що поруч з Енергодаром, показали місцеві мешканці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. А в Маріуполі кремлівські освободітелі влаштували людям пекло на землі. Місцеві жителі буквально рахують краплини води у спеку. В місті повністю відключили її подачу. Офіційна причина від орків – ремонтні роботи. Та насправді ж, за словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, електромережі банально не витримали спеки і робота навіть єдиної насосної неможлива. Ті злочини, що кремлівська солдатня вчиняє в українських містах – справжній тероризм. І виправдань немає. Українські ж військові щодень намагаються вибити окупантів разом з їх смертоносним залізом із нашої землі. Такі фаєрверки влаштували наші воїни на складах Донеччини та Херсонщини, де рашисти ховали свої боєприпаси. Так би мовити, зробили їм жест доброї волі. І навіть в нескореній Луганщині. Настільки потужні удари завдані по російським складам, по казармам з особовим складом, що вони навіть призупинили свої наступи і зараз думають, що ж робити, щоб якось зберігти там склади, людей, щоб не було перебоїв. Навіть знаємо про такі плани, що планують розміщати боєкомплект в будівлях дитячих садочків та школ. Нищити склади рашистів нашим військовим допомагають 9 американських «Хаймерси», що мають ЗСУ на своєму озброєнні. А за даними Генштабу, за місяць окупантам стане ще спекотніше. В Україну прямує ще 11 таких систем. І відпрацьовують позиції ворога наші герої з високою ефективністю. Навіть за приблизними підрахунками, на 136-й день війни до пекла вже відправили більше 37 тисяч освободітелів.